боротьба, я нікого ні з ким не порівнюю. Я запишу, я запишу. Я Йозеф Швейк. Так, давайте спочатку. Давайте. Я. Йозеф Швейк. Я Йозеф Швейка. Я Йозеф Швейк. Ви Йозеф Швейка. Я Йозеф Швейк. Мені. Мені. Найбільша шкода у цій ситуації був герцога Фердінанда. Фердінанда буде шкода. Крапка. Крапка. Не пишіть. А, не пишіть. Крапка. Діти сироти. Господарство без господаря. І знову ж таки. Поїде вона, вийде вона заміж. Вийде вона заміж. Поїде в Сараєво. Сараєво. Його візьмуть там і знову. А візьмуть його і там знову. Пристрелять знову. А його візьмуть, там і знову. Пристрелять. І знову пристрелять. О! Ай-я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 й-